Із ложками та кришками від каструль біля обласної адміністрації зібралися підприємці та працівники закладів громадського харчування. У руках тримають плакати та просять не запроваджувати карантин вихідного дня. Я як підприємець в вересні лише віддав ті борги, які набрався весною. Зараз тільки в вересні почали виходити в плюс і знову пішли в мінус. Ну, наразі ми працюємо лише, щоб вижити і щоб бізнес дожив до весни. Якщо нас знову почнути ще закривати на вихідний день, 5 днів, які ми працюємо в будні, вони дають лише гроші на те, щоб заплатити комунальні витрати, заплатити працівникам заробітну платню, заплатити податки та заплатити орендну платню. І все, грошей не залишається. Карантин вихідного дня передбачає, що на вихідних працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, громадський транспорт, автозаправні станції та ветеринарні аптеки. А заклади громадського харчування, тобто ресторани та кафе, працюватимуть лише на виніс. Та це учасників акції не влаштовує. Основна мета – це донести до нашого керівництва те, що ми не можемо ввести карантин вихідного дня, те, що це буде ще збитковіше, навіть якщо закрити всі ресторани. Тобто ми за повний локдаун, лише так. Якщо повного локдауну не буде, тому ми повинні працювати. А 2 дні в тиждень – це, на жаль, не вирішить. За півгодини близько 200 учасників вирушили до обласного управління Служби безпеки, де перекрили дорогу. Впроваджують карантин вихідного дня в Україні, аби зменшити розповсюдження коронавірусної інфекції, каже міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Вони направлені на одне – розірвати цей ланцюг передачі хвороби. Просто його розірвати. В який спосіб він розривається? Якщо зменшується, суттєво зменшується контактування між людьми. І ми були свідками цього, коли в нас в країні був локдаун, коли люди просто між собою не спілкувалися. В зв'язку з тим, що ми не можемо зробити повний локдаун, ми знайшли, щоб це хоча б було хоча б 2 дні на тиждень, вихідний день, був розрив цього ланцюгу. Такі ж акції сьогодні відбулися і в інших містах України, зокрема у Києві, Львові, Харкові та Дніпрі. Анастасія Потапенко, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.